На годиннику майже 8 ранку жителі села Ружичанка поспішають на роботу до обласного центру. Вже більше як тиждень пасажири маршруту Хмельницький-Карпівці їздять за новими тарифами. Раніше, щоб дістатися до Хмельницького, платили 5 гривень. З легкої руки орендаря маршруту проїзд підняли до 7. Однак офіційного дозволу на те він не має. Обстоюють підприємницькі інтереси кондуктори. Сьогодні ще от 18-му автобусі, це теж їхній автобус кльоновський, стоїть дві кондукторші. Одна стоїть в одних дверах, друга стоїть в других дверах і не пускають людей. Спробували дістатися до Хмельницького цим рейсом і ми. Коли запитали про вартість проїзду, кондуктор одразу заходилася телефонувати власниці автобуса Олені Крутенчук, яка підвищення тарифів пояснює здорожчанням пального. Вчора ранком був 21, сьогодні 24,5. Вчора вже після обіду на 3,50 повисився. Мені вже й по таких цінах ви вже не вигідно їздити. Ми ще оце ще доїжджаємо 3 дня з першого числа. Зараз. Першого числа нам сказали 17. Все. Як тільки наша знімальна група виїхала із села, автобус чомусь зупинився. Чого не їдете? Люди на роботу спішать, а вон, чого не їдете? Хазяйка сказала поставити автобуса, не їхати. Сказала поставити, не хочуть платити по 7 рублів, значить не будемо доїздити. Ми платимо по 5 гривень, тому що немає відповідного документа. Буде документ, будемо платити згідно чинного законодавства. Тобто буде нам затверджено обласною адміністрацією розцінки, ми заплатимо всі по 7 гривень. Наступний автобус прибув приблизно за 15 хвилин. У ньому на запитання про вартість проїзду взагалі не відповіли. Чого ти мовчиш? Чого ти мовчиш? Оберніться. Оберніться, будь ласка. Ми вас хочемо спитати. Дівчатки, а можна сказати? Сьогодні ранком 18. Пояснити ситуацію обуреним пасажирам взявся водій. Продемонстрував нову тарифну сітку з печаткою підприємця. Згідно з документом, з 20 лютого проїзд від Ружичанки до Хмельницького коштує 7 гривень 72 копійки. Та люди незадоволені відповідями, тож на знак протесту блокують дорогу. На галас прибігла голова Ружичанської сільської ради Лариса Андрієва. Чому зросли ціни на проїзд, пояснити не може. За її словами, сільська рада до справ перевізників ніякого стосунку не має. Протест помітили і правоохоронці. Я приїхав сюди, щоб не було перекриття дороги, вияснити ситуацію. З'ясувати ситуацію прибув підприємець-перевізник, чиї автобуси курсують маршрутом Хмельницький-Карпівці, Микола Крутенчук. Чого ви зупинили автобуси потребителів? В чому причина? Ми автобус чому не зупиняли. Чому ви водителю не даєте? Чому той автобус? Так, зараз. Ні, ми на цю біжду, в цю вулицю заїжджати не будемо. Але відразу сам дав відповідь на своє ж запитання. Водій зупинився, тому що йому погано стало. І за ваших скандалів. Однак у водія інша версія. Хазяйка сказала поставити автобуса, не їхати. Неузгодженість дій родини Крутенчуків роздратувала жителів Ружичанки. Тепер вони вимагали відповідей активніше. Дали дозвіл піднімати цього? Дали. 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 Ставити людей, ти сказав. Ви хочете рішення? Йдіть собі, беріть, шукайте рішення. Перевізник запропонував шукати відповіді у керівництва району та області. Мовляв, йому самому ще потрібні пояснення. Давайте ми з вами сядемо, поїдемо зараз в яку? В обласну адміністрацію, в районну. І оприділимося з вами, якщо ви сьогодні дуже добре все задаєте. Оприділимося і вам розкажуть, і мені розкажуть, що воно і як. Та їхати нікуди не довелося. До протестувальників завітав перший заступник голови Хмельницької районної адміністрації Сергій Ширяєв. Він пояснив, на засіданні колегії обговорювали з перевізниками ймовірне підняття цін. Проте офіційного рішення сьогодні немає. Перевізники попросили звернутися до людей з розумінням. Все, що вони сказали, з розумінням того, що вони змушені особисто підняти тарифи на перевезення в зв'язку із різким подорожчанням ціни на паливо. Рішення офіційного якогось розпорядження немає. Відсутність відповідного документа підтвердили і у управлінні інфраструктури та туризму Хмельницької облдержадміністрації. У законодавчому полі підвищення тарифів навіть тиждень чи два на сьогоднішній день не було виконано. Нормативних документів на цю тему відсутні. За словами посадовця, підвищення тарифів на проїзд – захід вимушений. На це пішли, аби пасажирські перевезення в краї не зупинилися зовсім. Погано сьогодні зупинити перевізників. Погано на сьогоднішній день не доїхати до
пересічних громадян в селі, в місті, в районі. Із трьох зол ми вибрали саме зло, але воно найменше із усіх. Перш ніж дійти такого висновку, влада разом із перевізниками неодноразово обговорювала всі наслідки підвищення тарифів на проїзд. 17 лютого до Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації подали пропозиції та розрахунки нових тарифів. Однак на їх затвердження потрібен щонайменше місяць. На сьогоднішній день при такому різкому подорожчанні місяць обговорення, яке положено по закону, просто вводить нашу галузь в такий тупік, де ми повинні порушити закон, а не порушуючи закону, ми повинні зупинитись. При вартості солярки 25 гривень ціна проїзду має становити 90 копійок за 1 кілометр. Ми сьогодні, навіть враховуючи підняття ціни на 2-3 гривні, ми всього-навсього робимо десь в районі 55-57, де 52%. Отже, сьогодні ані влада, ані самі перевізники не беруться прогнозувати подальший розвиток ситуації. Але проблема є і сторонам таки доведеться її вирішувати. Надія Білова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.